25 квітня у суперфіналі 11-го сезону «Голос України» глядачі дізнались ім'я переможця. Ним став Сергій Лазановський з Прикарпаття. З великим відривом. З дуже великим відривом. У «Голосі» 11-го сезону перемагає Сергій Лазановський. Сергій, ми тебе вітаємо! Повернувшись до Івано-Франківська, переможець проєкту зустрівся з прихильниками та подякував за підтримку. Також вокаліст поділився першими враженнями від участі та перемоги у шоу. Я не вважаю, що це є вона тільки моя, я кажу завжди, що це є перемога наша. Це було складно психологічно, признаюся чесно, коли ти виходиш на сцену в очікуванні результатів, мені здається, що в цей момент ти худнеш на 3 кілограми. В тебе серце вилітає з грудей, але коли ти чуєш там своє прізвище, ти розумієш, наскільки сильно тебе люди люблять, яка в тебе є підтримка, і ще раз хочеться сказати їм за це величезне дякую. За перемогу у проєкті Сергій Лазановський отримав двокімнатну квартиру у Києві і право виступити на сцені фестивалю «Атлас Вікенд». Утім, новосілля хлопець не планує. Каже, помешкання продасть, а кошти віддасть на благодійність. Вкласти в творчість і якусь певну суму віддати на благодійність – це якраз ті всі смс, які відправляли за мене. Це буде чесно з мого боку і, звичайно, що далі розвиток. Ще один учасник проєкту – Артем Паучик, який навчається у Івано-Франківському університеті Короля Данила за підсумками глядацького голосування, посів третє місце. Утім, навіть таким результатом хлопець задоволений і обіцяє ще повернутися на шоу. На «Голосі» в мене такого мрії збувалися на раз-два. Стосовно проєкту, важко морально, не висипався, постійно сон не ходив, спав в павільйоні, мене купу разів знімали, як я там пропакадував. Але це етап, це є початок, далі тільки більше, далі тільки до звершень. Я вже неодноразово казав, хочу повернутися в проєкт, але вже в якості або гостя, або в якості тренера. Ректор університету Короля Данила Мирослав Луцький, де навчається Артем Паучик і викладає Сергій Лазановський, каже, обидва хлопці продемонстрували усій країні, що мрії здійснюються, якщо наполегливо працювати та йти до мети. Люди поставили перед собою ціль, і вони крок за кроком до неї йшли, так? Ми з вами могли тільки чуть-чуть долучитися маленькими там чи смс-ками, чи підтримками, чи мотивувальними висловами, так? Але найбільше робила це команда і вони. Нині артисти готуються до концертів. Так, 4 травня Сергій Лазановський виступить у своєму рідному селі Попельники, що на Снятинщині. Далі дасть концерти у Снятині та Івано-Франківську. Загалом вокаліст планує об'їздити усю Україну. Юлія Торконяк, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї».